Компанія Renault в Україні на своїй експозиції представила весь модельний ряд французького бренду на чолі з новинками цього року. Зовнішність Renault Megane Coupe Collection 2012 трохи змінилась завдяки денним світлодіодним фарам, хромованим вставкам на бампері, а також повністю оновленій лінійці дисків. В салоні з'явились нові варіанти оздоблення сидінь, зокрема спеціальна комбінована оббивка «Алькантара». Megane коллекция 2014 года имеет все, чтобы завоевать новых клиентов, чтобы понравиться любому требовательному покупателю. В нашій країні автомобіль буде представлено в двох комплектаціях з двома бензиновими двигунами об'ємом 1,6 літрів потужністю 110 кінських сил та дволітровим двигуном, що має 143 сили. Вартість автомобіля почнеться від 188 тисяч гривень. Ще одна новинка – Scenic Collection 2012. Зовнішність мінавену стала більш сучасною завдяки оновленому дизайну. Світлодіодні денні фари, чорні блискучі елементи декору салону, хромовані вставки підвищують статус автомобіля. Scenic оснащено TFT-дисплеєм з новими функціональними можливостями, а також системою курсової стійкості з функцією допомоги під час руху на підйомі. Коштувати такий автомобіль буде трохи більше 180 тисяч гривень. Старт новинок продажів заплановано на червень, а сьогодні впевнено можна говорити про комерційний успіх продажів інших моделей Renault. Мы делаем большую ставку на Sandero Stepway. Это та версия отдельная, которую мы запустили в августе прошлого года, и, к сожалению, до сих пор у нас на этот автомобиль очередь. Не меншою популярністю у наших автомобілістів користується скандально доступний Renault Duster. Это тот автомобиль, который соответствует как ценовым ожиданиям, так и возможностям самого автомобиля. У конкурентов сложно найти автомобиль с подобным соотношением цена-возможности-качество.